А от, власне, і цікавезний знаковий момент в історії українського карате, як на мене, Галина Мельник, львів'янка, лідерка категорії 68 кілограмів, спортсменка, що багато років займається в нашого, я вважаю, легендарного наставника Антона Нікуліна, виходить до фіналу, але проти кого виходить? Проти Еліни Селіменєвої, теж українки, що представляє місто Запоріжжя, вона ще невдовзі перформила на молодіжному рівні, і от Еліна Селіменєва з ходу заходить так вдало до дорослого карате. Наша, я вважаю, зірка, що сходить, Еліна Селіменєва, має всі шанси, вона в перспективі увірватися до бомонду цієї категорії, але от сьогодні баталія буде ще та. Галина Мельник наразі має червоний пояс, ось, власне, і вона, наша Галя зі Львова. Сильна, креативна, технічна спортсменка з прекрасною антропометрією. Ну і Еля Селіменєва дуже різка, дуже швидка, кусюча українська каратистка, яка зараз розпочинає свій шлях у фіналі. Отож, за кого б ви не вболівали, переможе Україна і безмежно приємно це засвідчувати. Галя йде вперед, Селіменєва контролює зараз свою противницю. Галя відштовхує Еліну. От, власне, такий цікавий момент, те, що дівчата виходять без асистентів. Гіпотетично могли би Микола Сіраковський і Максим Невмержицький секундувати один, одну, другу, іншу спортсменку, але вирішили те, що от вони будуть все вирішувати між собою в очній зустрічі, воно й логічно. Галина Мельник іде вперед. Еліна обережно зараз має діяти на межі татамі, але все ж таки Галя на досвіді виштовхує свою противницю, змушує її залишити межі татамі, і таким чином вона нехай не заробляє попередження для противниці, але так, бодай, трішечки демонструє свою якусь перевагу в досвіді. Дуже обережне протистояння, звісно, що Галя, ну, орієнтовно розуміє, як діяти проти своєї противниці. Зараз, знову ж таки, небезпечний момент, де Галя заробляє перший бал. 1-0. Стає рахунок, трошки більш різкою видалася саме Галіна атака. 1-0, львів'янка попереду, плюс перевага Сеньшу. Але, знову ж таки, в Еліни ще є час на те, аби виправити цю ситуацію і позмагатися за золото в Каїрі. Галя продовжує тиснути свою візаві. Еліні непросто, тому що вона під пресингом. Спроба удару з розвороту в виконанні Галі невдало. Удар на удар, ай-яй-яй, яка атака у виконанні Галини Мельник, 3 очки. Блискавичний випад у виконанні львівської каратистки, 3 бали, ура Маваши Гірі, точнісінько залітає в виконанні української каратеки. Оце досвід, досвід — це коли ти в секунду, в долі секунди можеш грамотно розібратися в епізоді, який, здавалося б, завершився, але ні. Галя допрацювала до кінця, пішла на ризикований удар, але таки заробила 3 очки, браво! Елі зараз треба щось вигадувати, треба фантазувати, тому що, знову ж таки, ну, питання класу, як на мене, очевидно, саме на боці Галі, зважаючи на те, що вона, ну, значно частіше представляє Україну на таких солідних міжнародних стартах. Еля потрошку підтягується і також в перспективі має всі шанси претендувати на пальму першості в Україні у вазі 68 кілограмів. Нагадаю, що Аніта Серьогіна здобула золото для України. Ну і наразі одна з дівчат також принесе Україні до скарбнички золото з етапу прем'єр-ліги в Каїрі. Попереду ще протистояння нашої Анастасії Степашко в категорії 68+. Є перший бал для Еліни Селіменєвої, якщо вірити, власне, тому судді, якого нам показують. З іншого ж боку, ще 3 очки для Галі Мельник. Також за влучний удар ногою в голову Ура Маваши. Ну, власне, таке хороше тренування для Галі виходить у фіналі прем'єр-ліги. Поки що Галя дуже впевнено йде до своєї звитяги, ба більше, вона за 1 очко від дострокової перемоги зараз знаходиться. Останні секунди. Підопічна Антона Нікуліна зараз
намагається вибороти перемогу. 10 секунд до кінця. Еля теж у грі. Хоча і часу, ну, практично вже ні на що не лишається. Можливо, остання атака Елі. Галя тримає свою противницю на дистанції і... Все. Ну, чесно кажучи, позаяк вітаємо обох спортсменок. Передусім, вітаємо нашу Галю Мельник, яка стала чемпіонкою сьогодні. Здобула для України це золото. Ну і Еліна Селеменєва, дякуємо, що ти в нас є. Зростай, ставай кращою. Я впевнений, що в Елі ще всі шанси попереду. Вона теж величезна молодчинка. Браво, дівчата! Браво, Україна!